Олігарх Рінат Ахметов вкотре доводить, що міцно тримає за горло українську політику і здатен не лише пролобіювати потрібне собі рішення, але навіть збити сценарій президента Зеленського. З вами Сергій Лещенко і програма «Чесна політика». Вітаю вас! За підсумками виборів 2019 року олігарх Рінат Ахметов не зміг домогтися переобрання на другий термін свого товариша по схемі «Роттердам плюс» Петра Порошенка. Також Ахметов був нездатним завести до наступного парламенту на виборах 2019 року свою парламентську фракцію, або хоча б завести до Верховної Ради Олега Ляшка в рідному для цього одіозного політика мажоритарному окрузі, попри постійну присутність Ляшка на пропагандистських шоу олігарха. Але в підсумку Ахметов все одно контролює процеси у владі і навіть впливає на депутатів майже всіх фракцій. 17 грудня Верховна Рада не змогла з першого разу призначити кандидатуру Юрія Вітренка на посаду міністра енергетики та першого віце-прем'єра. Вітренко викликав абсолютно негативну реакцію в олігарха Ахметова. До Вітренка може ставитись по-різному, але він ніколи би не допустив такого свавілля, що чинилося останні півроку в енергетиці в інтересах Ахметова та руками близьких до нього людей. Саме тому він противився цьому призначенню Вітренка. Про що йдеться? Йдеться про те, коли заради Ахметова та його теплових та сонячних електростанцій зупиняли атомні державні енергоблоки. Коли вводили сміхотворні за своїм розміром знижки на астрономічно високі зелені тарифи, які отримує Ахметов та інші гравці на цьому ринку. Або коли зобов'язували всіх споживачів електроенергії скидатися на спеціальний тариф для виплат зеленим, забираючи гроші в ринку, в тому числі, наприклад, позбавляючи коштів Укрзалізницю. В інтересах, в тому числі, того самого Ахметова. В підсумку, в четвер на табло парламенту засвітилася цифра – лише 186 депутатів за Вітренка на посаду міністра енергетики. І ця цифра є дуже добрим способом виокремити. А хто співпрацює з олігархом в парламенті? Як повідомляють інсайдери, кандидатуру Вітренка на посаду просував Офіс Президента. І перше негативне голосування показало абсолютно неприйнятну в політичному сенсі річ, коли один олігарх вирішив кинути виклик легітимній владі і просто заблокувати це призначення. Водночас Ахметов сколотив цілу коаліцію проти Вітренка, цементуючи свої олігархічні інтереси. І в першу чергу проти Вітренка виступив спікер парламенту Дмитро Разумков, який чи то боїться конкуренції та появи ще одного сильного гравця в команді влади, я маю Вітренка, чи просто Разумков вже не приховуючись співпрацює з Ахметовим в обмін на підтримку Разумкова. А сам Разумков, до речі, вже планує своє політичне життя після закінчення влади Зеленського. І така підтримка олігархів йому дуже потрібна. Як би там не було, в четвер голосували Вітренка, і спікер сказав лише одну фразу зі свого спікерського місця. «Прошу голосувати». Маленька деталь. Коли Разумкову потрібне результативне голосування, він каже «Прошу підтримати». Та голосувати, що є сигналом для фракції «Слуга народу» тиснути зелену кнопку. В результаті за Вітренка віддали голоси лише 153 депутати від «Слуги народу». І це голосування показало наявність умовної групи Ахметова уже всередині самої фракції «Слуга народу». А провайдером інтересів олігарха називають такого собі Іллю Павлюка. Його називають неформальним смотрящим за деякими митницями. Ця група умовна Павлюка нараховує близько 20-25 депутатів, прізвища яких мало відомі в країні. І ці депутати переважно обрані в прикордонних мажоритарних округах, де є митні пости. На момент запису цього відеоблогу було незрозуміло, яку подальшу тактику обере Офіс Президента. Чи спробує повторно проголосувати Вітренка на посаду міністра енергетики, чи відкладе це питання. Але навіть першого цього провального голосування вже достатньо, щоб зрозуміти лінію поведінки олігарха. Група ДТЕК Ахметова всіляко намагається не допустити призначення повноцінного нового міністра енергетики в принципі, тому що їх влаштовує поточне болото, оцей статус-кво, коли немає міністра,
міністра, а на посаді виконувача обов'язків є їхня ставлениця Ольга Буславець. Всі карти були розкриті після того, як НАБУ, антикорупційне бюро, опублікувало прослушку керівництва ДТЕК Ахметова, де розповідалося про зв'язки групи з поточною ВО міністра Буславець. Отже, цей новий поворот в справі «Роттердам Плюс» трапився на засіданні антикорупційного комітету Верховної Ради в середині грудня. В ході свого звіту детективи НАБУ опублікували фрагмент перехопленої розмови за березень-квітень 2020 року за участю, вдумайтесь, топ-менеджера Ахметова з компанії ДТЕК, такої собі особи з ініціалами МТ. Можливо, мова йде про керівника компанії ДТЕК Максима Тімченка, який спілкувався з іноземцем, можливим інвестиційним банкіром. Вони обговорювали майбутню вигоду від призначення жінки кандидата на посаду міністра енергетики. І пізніше цей пост справді зайняла Ольга Буславець. Фактично, один з найбільш наближених до Ахметова менеджерів не приховав в цій розмові, наскільки вигідна для олігарха така керівниця Міненерго. Ось ця бесіда, як її подали детективи НАБУ на засіданні антикорупційного комітету Верховної Ради. Говорить менеджер групи ДТЕК. Цитата. У четвер або п'ятницю планується ще одне засідання Верховної Ради для затвердження змін в державний бюджет, оскільки є криза і вони хочуть подати кандидата для затвердження на посаду міністра енергетики. На це відповідає іноземець. Окей. Далі продовжує менеджер групи ДТЕК. Цитата. Отже, є один кандидат. Жінка, з якою в нас добрі відносини. І на сьогодні це кандидат, якого буде запропоновано. І якщо за неї проголосують на міністра, і вона отримує підтримку, це достатньо полегшить наше, тобто ДТЕКу, життя. Оскільки ми з нею розмовляємо на спільній мові, вона з міністерства, вона все знає. Її остання посада в міністерстві була директор департаменту енергетики. А це посада Буславець. Продовжую цитату. Вона в курсі всього, і я сподіваюся, що вона зможе. І вона хороший персонаж з точки зору, що дуже рішуча і готова швидко працювати. Отже, вона моя остання надія. Кінець цитати менеджера ДТЕК. На це іноземець відповідає. Окей. Далі, каже менеджер групи ДТЕК, якщо за неї, мається на увазі Буславець, не проголосують, тоді це те, що ми почули від прем'єр-міністра. Він планує призначити її першим заступником в чинне міністерство. І це, якщо піде щось не так, з парламентом. Отже, розумієш, нам потрібен хтось, хто може консолідувати все потоки та різних людей в секторі. Кінець цитати. І справді Буславець після цього була призначена виконувачем обов'язку міністра енергетики, оскільки парламент не став за неї голосувати. Ця розмова показує, що щупальці Ахметова простягнулися через всю українську політику, а при цьому генпрокурор Венедиктова не змінює прокурора справи «Роттердам Плюс», дозволяючи олігархові і його спільникам залишатися безкарними. А єдиний наступ, який відбувся на інтереси Ахметова, стосується лише рішення антимонопольного комітету, яким було оштрафовано ДТЕК на неповні 300 мільйонів гривень за монопольне завищення ціни електроенергії на Бурштинському енергоострові, який включає в себе Львівську область. Щоправда, і отримання цих 300 мільйонів є під великим сумнівом, адже розслідування завершилось обвинувальним висновком ще більш ніж півроку тому, але не затверджувалося. І рішення, хай і негативне для Ахметова, було винесено в потрібний для нього момент, коли почалися рухи по закриттю кримінальної справи щодо всієї схеми «Роттердам Плюс». І тепер цей сміхотворний за мірками Ахметова штраф – 300 мільйонів гривень. Це близько 10 мільйонів доларів. Для нього це взагалі ніщо. Цей штраф можна подати як величезне досягнення і сказати, що, мовляв, не всі рішення лише на користь олігарха. От він сплатив покарання, але не буде нести відповідальність згідно з кримінальним кодексом по справі «Роттердам Плюс». Тобто, з точки зору піару для нього, для Ахметова, це знову дуже вигідний розмін.
Це все була і залишається мишина возня на фоні тих можливостей, які отримав Ахметов завдяки своєму олігархічному впливу. І якщо не покласти цьому край, олігарх занапастить ще одного президента, як він це зробив і з Януковичем, і з Порошенком, які втратили владу через ненаситні апетити свого партнера Ріната Ахметова. З вами був Сергій Лещенко. До зустрічі.